Безплатна ID-картка для кожного українця. Чи може держава у смартфоні стати реальністю? Проект електронних документів і IT-систем бачив Даніїл Снісар. На технологічне шоу «Електронна Україна» сьогодні з'їхалися вчені та промисловці у галузі розробки і запровадження цифрового документообігу з різних куточків країни. Усі компанії входять до складу найбільшої у світі інноваційної групи, яка впроваджує технології цифрових ідентифікаційних документів у різних країнах. Для мене дуже важливо зазначити, що Industrial Innovation Group створила унікальну команду українських професіоналів та вчених. Це саме спільні зусилля цієї команди привели до створення високотехнологічної індустрії захисної поліграфії з повним циклом виробництва та впроваджень. Мету українські науковці поставили вельми амбітну. Сьогодні заявили про готовність у рекордно короткий термін створити в Україні систему електронної держави. Коли люди отримують карточку, услуги начинают лавинообразно развиваться. То есть, когда все охвачены. Сейчас у нас 3,2 миллиона граждан имеют идентификационную электронную карту. Но начинает все это работать, когда охвачены все идентификации. Нужно каким-то образом идентифицировать всех граждан. Не работает, когда идентифицировано только 3 миллиона. Не работает, когда введена только е-малятка. Это все не работает. Это работает сегментарно. На думку технологів, Україна має усі можливості для забезпечення цифровими документами майже 100% громадян у найкоротші терміни. Аби було бажання, кажуть науковці. Дане мероприятие призвано показати українській общественности, в тому числі технологічній, технічній, возможності українських предприятий в обеспечении базиса для электронного правительства. Мы в Украине имеем достаточное количество предприятий, которые организованы в некую технологическую цепочку, обеспечивающую полный цикл. Цель сегодняшнего мероприятия – показать, что цикл производства может быть начат и закончен на Украине без закупки дополнительных каких-то комплектующих чужих знаний, программного обеспечения и так далее. Унікальні можливості фахівці вирішили продемонструвати глядачам просто у залі. Проект цифрової ідентифікації у виробництві вже налагоджений. Для отримання громадянином відразу кількох документів знадобилося усього 10 хвилин. І це враховуючи технічну роботу. Це тільки початок. Базова первична ідентифікація дає можливість наступного шагу. А наступний шаг – це Mobile ID, которая, соответственно, даст уже большее удобство граждан в некоторых сферах жизни. Фахівці кажуть, необхідно розпочати з базових документів. Тоді українці зможуть оформити одночасно ID-картку, посвідчення водія, закордонний паспорт і технічний паспорт на авто. І головне, готові робити це для громадян безкоштовно. Даніїл Снісар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер.